9:30 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок обстрілів загинув мирний житель. Один український військовий поранений. Загалом зафіксовано 8 порушень режиму припинення вогню. Біля Новомихайлівки та Новоселівки другої ворог бив з артилерійських систем. Без електрики залишилися 4 села, а Новомихайлівка ще й без водопостачання. Наслідки обстрілів бачив Станіслав Кухарчук. Будьте ви прокляті всі! Материнське слово, щоб на вас у всіх упало! Весь день пані Валентина шле прокльони в бік окупантів. Її рідну Новоселівку ворог накрив щільним артилерійським вогнем. Її чоловік загинув просто біля будинку. Почали стріляти, вже почали. Туди вон сперва в ці дома літіло. От три домики сперва літіло. Я говорю, давай уходіть. Ми там ведра бросили, все. А він сюди дійшов. Чуть-чуть, бо немножко до сарая краще б дійшов. По Новоселівці прилетіло щонайменше 20 снарядів 122-го калібру. Такого не було тут вже 5 років, каже пан Валерій. Він сам ледве вцілів під час обстрілу, але втікаючи розбив свою автівку. Каже, вогонь вели з боку окупованої ясинуватої. Через секунди дві взрив. І от поки со двора визвав, 4 рази падав. От, тому що не знаю, де воно упаде. Учора ввечері вся лінія фронту вибухнула, немов за командою. По наших позиціях супротивник випустив понад 1,5 сотні снарядів та мін. Ще тиждень тому на цьому полі аграрії збирали пшеницю, а вже сьогодні тут зовсім інший врожай – металевий. Саме ці позиції неподалік містечка Нью-Йорк, колишнє Новгородське, постраждали від обстрілу найбільше. Сюди ворожа батарея випустила 35 снарядів з гаубиць Д-30. Лише дивом ніхто з бійців не постраждав. Вже тут точно відомо, що били он з того напрямку, там Озерянівка. Чим зумовлене таке загострення, військові не знають. Проте версії поки що дві. Або репетиція перед Днем Незалежності України, або навчання новоприбулих артилеристів. Та українські вояки обіцяють, жоден обстріл не залишиться непокараним. Ворог отримає гідну відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донецька область. За попередню добу в Україні 1247 нових підтверджених випадків коронавірусу. Ушпиталили майже 6 сотень хворих. Одужало понад 1000 громадян. Від ускладнень померли 24 людини. Найбільше нових хворих у Києві, на Харківщині, Одещині і Донеччині. За весь час на ковід перехворіли понад 2 мільйони 260 тисяч українців. Вакциновано майже 4,5 мільйони. У світі напередодні зафіксували понад 700 тисяч нових заражень ковідом. Майже 10 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Індія, Іран. У Туреччині напередодні виявили рекордну за останні 3 місяці кількість інфікувань – майже 27 тисяч. Сплеск захворюваності пов'язують зі стрімким поширенням штаму Дельта. Мутація, яку вперше виявили в Індії, вже зафіксована у 142 країнах світу. В Ізраїлі наступного тижня запроваджують перепустки з інформацією про щеплення, одужання або негативний тест на ковід. Також у Україні обмежать масові заходи і кількість відвідувачів у крамницях. Коронавірус «Дельта» шириться і Україною. 10 випадків мутованого штаму зафіксували на Чернігівщині. Попри те, що вакцинація в Україні набирає обертів, число нових інфікувань теж зростає. Чому так, розкаже Ольга Клюєва. Те, що Україна вже на порозі чергової хвилі пандемії, лікарка Світлана Гук відчуває через різке зростання звернень пацієнтів протягом останніх днів. Симптоми нового штаму «Дельта» істотно відрізняються від традиційних скарг хворих на ковід. Клінічна різниця в тому, що більше ознак катаральних явищ. Не було це при першому уханському ковіді, там більше зникав нюх, це була така найчастіша ознака. Да? Зараз біль в горлі і нежить, чого раніше не було, вони зустрічаються досить часто. Нам треба буде пристрілятися до нового штаму. Серед пацієнтів лікарки вже є ті, хто підхопив вірус, незважаючи на те, що пройшов повний курс вакцинації. В мене знов-таки вже є вакцинований, повністю вакцинований пацієнт, який переніс ковід, переніс його вдома, нічого страшного не відбувалося, ми були просто на зв'язку. Навіть світова література, вона не каже, що дельта надто смертельніша, ніж інші були варіанти. Вірус теж виявився, да, не таке хитріше, можливо, там за нас. І та мутація, яка зараз відбулася, вона трошечки йде поза нашою імунною відповіддю.
Штам Дельта, за даними вірусологів, щонайменше втричі заразливіший, ніж попередні. А в американському центрі контролю захворюваності дійшли невтішного висновку. Навіть повністю вакциновані люди можуть поширювати інфекцію. Було проведено дослідження в конкретній вспышці, де були прослежені всі люди і хто кому передавав вірус. І оказалось, що доволі багато людей, які передавали вірус, вони були вакцинованими. І вакциновані були способні передати вірус вакцинованим. Це дуже така пугаюча новина. От те, чого ми боялися, то, що чоловік, який вакцинований, він, не знає нічого об этом, не розуміє, може принести вірус куди-то якомусь чоловіку, який дійсно сильно підвержений тяжелій болезні від коронавірусу. Попри докази, що штам Дельта здатен долати захист антитіл, науковці незмінно твердять, імунізація – єдиний засіб приборкати смертоносний вірус. Адже щеплення захищає від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Ольга Клюєва, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Адаптивний карантин в Україні продовжили щонайменше до 1 жовтня. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Денис Шмигаль. Додав, що лікарні забезпечені ліжками з підведеним киснем майже на 100%. Окремо закуплено 15 тисяч кисневих концентраторів. Поточна епідемічна ситуація повністю контрольована. Але, на жаль, фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції щодо зростання кількості госпіталізації, власне, важких хворих. Тому з огляду на поточну ситуацію, уряд сьогодні приймає постанову, якою продовжує режим надзвичайної ситуації та адаптивний карантин до 1 жовтня 2021 року. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо й надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. І знову дистанційка. У Миколаєві в разі погіршення епідситуації школярі навчатимуться онлайн. Про це говорять тамтешні чиновники. Щоб цього не сталося, педагоги активно вакцинують. Та чи всі погоджуються? І яка зараз ситуація в місті, розкаже Марина Михайловська. Новий навчальний рік, ймовірно, принесе нові виклики і для учнів, і для вчителів. У цій миколаївській школі вже приготували Google-таблиці та електронні уроки. Розуміють, якщо захворюваність на коронавірус зростатиме або хворих на вірус штаму Дельта ставатиме більше, то навчальні заклади знову найвірогідніше повернуться до дистанційки. А уникнути цього та захистити дітей і працівників допоможе вакцинація. Якщо ми прийдемо до помаранчевої зони, колективи, в яких буде щеплено менше 80% працюючого населення, працівників, вони підуть все-таки на дистанційну роботу, на дистанційне навчання. 80% щепленого населення вони дадуть можливість не мати такого навантаження на стаціонарні заклади. У цій школі щепили лише 60% персоналу. Для цього організували масову вакцинацію. Утім, не всі вчителі погодилися на укол. Тож у разі карантину заклад перейде на дистанційне навчання через недостатню кількість вакцинованих. На сьогоднішній день впровадження цих 80% обов'язкових щеплень серед колективів, саме вчителів, на сьогоднішній день ще немає. Але така ситуація може бути і вона готується. Ситуація із захворюваністю на ковід у Миколаєві наразі спокійна. Активно вакцинуються не лише вчителі, а й працівники заводів і великих підприємств. Повністю щеплена вже четверта частина населення Миколаєва. Узагальнюємо інформацію про кількість вакцинованих в наших комунальних підприємствах і в місцях з великою кількістю перебування людей. І тому вводимо з наступного тижня щотижневий звіт керівника про кількість вакцинованих в його колективі. Також будемо звертатися до великого бізнесу. Крім того, в Миколаєві вже складають списки для проїзду за спецперепусками медпрацівників, учителів і військових. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Від 1 жовтня електроенергія для українців подешевше на 24 копійки. Щоправда, стосується це не всіх споживачів, а лише ощадливих. Що це означає, пояснив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Для домогосподарств, які споживають мало, а саме до 250 кВт на місяць, ціна знизиться до гривні 44 за кВт. Для тих, хто споживає більше за 250 на місяць, ціна така, яка є чинною нині, тобто гривня 68. Тобто для багатьох домогосподарств, не те, що для багатьох, для переважної більшості домогосподарств з'являється можливість і стимул трошки заощадити на електроенергії. На Дніпропетровщині у водоймах виявили кишкову паличку. Людей застерігають, купатися в такій воді небезпечно. Чи зупиняються відпочивальники, бачила Олена Мандалюк.
Офіційний пляж житлового масиву Придніпровськ. Купатися тут фахівці не радять. У воді була виявлена кишечна паличка. Однак місцевим на небезпеку байдуже. Про те, що купатися в Дніпрі заборонено, сповіщають інформаційні таблички. Про небезпеку застерігають і рятувальники. Предупреждаємо, ходимо. Тобто реагують мало людей. В основному всім все одно йдуть купаються, дітей ведуть. У розпал спекотного дня у воді освіжаються як дорослі, так і діти. Кишкова паличка відпочивальників не бентежить, як і мертва риба вздовж берега. Да, я бачу дохлої риби, але вода чистає. Вода чистає, туди далі взагалі чистає. Малечі – забава. На дні посеред мертвої риби ловлять раків. Це так просто дуже багато, ми хлопимо, їдимо. Це стакан. Ну і один отакий где-то. Ну, большой. Не наважуються увійти у воду, хіба що гість із Харкова. Звісно, страшно. Я так, що це, руку випустив, понюхав, аміаком пахне так, що роботу фото потравили капітально. Я відчуваю, аміак по запаху дуже добре. Фахівці лабораторного центру у своїх застереженнях категоричні. Користуватись водою, водоймиш для пиття, миття овочів, продуктів, які ви берете з собою, це неможливо. Ви, якщо йдете в місця відпочинку, обов'язково повинні брати з собою воду. І вже овочі ці повинні бути ретельно вимиті. Тому що у нас було багато випадків лептоспірозу. Кишкову паличку виявили на 4 офіційних пляжах у житловому масиві Придніпровськ, Павлограді, Верхньодніпровську та Новомосковську. Наступного тижня фахівці візьмуть повторні проби води, щоб перевірити, чи зникла небезпека. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Запоріжжі поліція викрила злочинну організацію, яка обкрадала вантажні потяги. До угруповання входило 4 десятки людей. Спеціалізувалися на крадіжках міндобрив і вугілля на залізничних станціях або ж під час руху поїздів. Потім продукцію продавали місцевим жителям і приватним підприємцям. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Поліція підозрює керівництво Державної продовольчо-зернової корпорації у розтраті понад півсотні мільйонів доларів. За кредитні кошти, отримані під державні гарантії уряду, компанія закуповувала зернові через фіктивні підприємства. І потім продавала іноземним компаніям нижче за ринкову ціну. Загалом уклала 10 таких контрактів на 231 мільйон доларів. На кінець липня держпідприємство недоотримало понад 57 мільйонів. Поліція провела обшуки і вилучила фінансові документи, чорнові записи та 200 тисяч доларів готівкою. Заплановано низку експертиз, за результатами яких усім причетним оголосять підозру. На Байковій горі у Києві взялися відновлювати стіну пам'яті, яку радянська влада майже 40 років тому поховала під шаром бетону, оголосивши чужою принципам соціалістичного реалізму. Роботи розпочали з фрагмента «Берегиня». Більше про це далі. Продемонструвала абсолютно варварські методи і знищила ці рельєфи. Нехтуючи особистістю митців, нехтуючи авторським правом, повагою до творчості як такої. Ми через 2 тижні будемо святкувати 30 років нашої держави. Мені здається, це дуже вдалий момент, щоб почати відновлення. Історія стіни пам'яті – один з найдраматичніших епізодів у післявоєнному мистецтві. Навесні 82-го, після 13 років копіткої праці київських скульпторів та архітекторів Ади Рибачук і Володимира Мельниченка, унікальні барельєфи залили шаром бетону. Ця стіна на кладовищі Байковому присвячена громадянам, простим громадянам, а не героям. Вона була зайва, бо одночасно були побудовані музей Леніна, музей Вітчизняної війни і арка воз'єднання. Горельєф був 16 метрів заввишки і 213 завдовжки. Серед композицій сюжети покликані розрадити тих, хто прийшов попрощатися зі своїми близькими. Адам і Єва, людина і звір, Ікар і Прометей. Відновлення стіни пам'яті розпочали з фрагмента «Берегиня». Планують розкрити фігуру жінки, яка сурмить у горн, закликаючи ставати на захист країни під час війни. Приблизно ми плануємо 2-3 місяці. Точно сказати ми не можемо, тому що це майже археологічні
розкопки. Паралельно з нами будуть працювати різні експерти, які там будуть займатися геодезією, да, в принципі, щоб не порушити от загальний ландшафт. Спочатку необхідно відбійним молотком знести зовнішній шар бетону, потім зрізати металеву сітку. Третій етап – найважчий – видалити залишки бетону, не пошкодивши барельєфу. Відновлене зображення пофарбують, як і було заплановано митцями від початку. Загальна сума на відкриття всього фрагменту берегіння потрібна близько 2 мільйонів гривень. От, але ми нам надіслали 300 тисяч гривень для початку, і тому ми, звичайно, ну біля 50 тисяч нам пожертвували кияни. От, звичайно, на жаль, цієї суми не вистачить, але ми далі продовжуємо пошуки. Ініціатори робіт наголошують, без авторського нагляду об'єкт складно буде відновити. В ньому багато технічних і художніх нюансів. Володимиру Мельніченкові цього року виповниться 90. Він сподівається, що таки побачить свою роботу майже після 40 років забуття. Лариса Золотарюк, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». Північ Туреччини накрили паводки. Сильні зливи спровокували суви ґрунту у кількох провінціях. Наразі відомо про одного зниклого безвісти. У регіоні затоплені будинки, пошкоджені автомобілі, зруйновані кілька мостів. Рятувальники допомагають місцевим жителям долати наслідки негоди та визволяють тих, хто опинився у пастці. 118 людей затримали у Греції. Їх підозрюють у підпалах. На острові Лесбос чоловік влаштував лісову пожежу, коли палив овечу шерсть. А в містечку Кріонері рятувальник-доброволець підпалював траву, щоб самому ж її потім і гасити. У результаті влаштував 4 пожежі, одна з яких поширилася на місцеве кладовище. Правоохоронці також взяли під варту 6 мародерів, які грабували погорілі будинки. Цього тижня у Греції з'явилося 500 нових осередків займання. Напередодні евакуювали жителів 20 сіл. Найскладнішою лишається ситуація на острові Евбея. За масштабами і завданими збитками ця пожежа найгірша в історії країни. Бачимо багато сіл, де вогонь охоплює усе навколо будинків. Людям важко покидати свої оселі, тому ми намагаємося не підпускати полум'я до населених пунктів. Скидаємо воду навколо, а також біля коридорів для евакуйованих. Просто диво, що на Евбеї та Пелопонесі ніхто не постраждав. 49-градусна спека на італійській Сицилії – це новий температурний рекорд Європи. Острова осягнули розпечені повітряні маси з Африки, пояснюють синоптики. А рятувальники готуються до масштабних лісових пожеж і гасять осередки, які зайнялися кілька днів тому. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.